Дякую, що з нами залишаєтеся. Друга частина програми «Громадська приймальня». Це традиційна порада лікаря. Ми продовжуємо. П'ятниця, 9 жовтня. Сьогодні говоримо про ортодонтію, а вона розвивається досить потужно в Україні. На сьогоднішній день вона займає вагоме місце в стоматології. Ця тенденція продовжується і надалі. Ортодонтія є не тільки частиною дитячої стоматології, а й гармонійно інтегрується в інші вузькі спеціальності стоматології дорослих, оскільки без співпраці з хірургами, парадонтологами, імплантологами та ортопедами неможливе комплексне вирішення стоматологічних проблем в повному обсязі. Будь ласка, готові будемо вас за кілька секунд чути. Всі телефонні дзвіночки, але звертаю вашу увагу, говоримо про ортодонтію. Тема є цікавою, важливою. Хочете про дітей запитувати, будь ласка. Хочете про дорослі або про себе. Про дорослі проблеми, як звертатися і куди до ортодонтів. Всі будемо готові почути, прошу. У нас у студії Мирослава Другомирецька, завідувач кафедри ортодонтії Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика, професор, президент Асоціації ортодонтів України, заслужений лікар України. 223-09-71 – це прямий ефір. Всі готові слухати прямий ефір саме. Це вчора не було, вчора працювали депутати Київської міської ради. Сьогодні ми працюємо повністю, в повному режимі. 223-09-71. Діти, раннє звернення до ортодонтів, коли звертатися, навіщо звертатися, яких проблем, якщо вчасно би ще з маличку звернулися, можна було б уникнути в дорослому віці. Зараз про це поговоримо також. 223-09-71. Мирослава Степанівна, добрий день, вас добрий бачити. Дня. Але хочу з іншого. Зараз будуть, я думаю, що додзвонюючи долучиться досить активно. Слухайте, ми 30 вересня був день віри, надії, любові і матері їх Софії, також день усиновлення. Ми такі дати озвучували в ефірі, я особисто теж озвучувала. Мені здається, що я десь бачила, що там в ті дні був день ортодонта. Є такі дні? Ви абсолютно правильно говорите. 30 вересня в нас був день, міжнародний день ортодонта. І цей день ортодонта святкували у всьому світі. І 3 роки тому назад... А це нове так? Так, це абсолютно нове. 3 роки тому ми запровадили таке свято в Україні і успішно його святкуємо. Святкуємо, не просто святкуємо, успішно впроваджується ортодонтія і розвивається в Україні. І це є найкраще святкування. Я хочу вам сказати, що надзвичайно приємно було отримувати ортодонтами привітання від своїх пацієнтів, своїх колег. Це свято, яке обов'язково потрібно. Я розумію, що дехто скаже, яке значення має там свято ортодонта. Ні, для себе, для своєї професії ми створили свято для того, щоб зрозуміти важливість цієї професії, популяризувати її і, як і кожна людина, мати певну сатисфакцію від проробленої своєї роботи. І цей день показав, наскільки актуальним цей день є. І я дуже направду дякую всім громадянам України, пацієнтам ортодонтів, які в цей день вітали своїх любих лікарів, які дарують їм посмішку. Отже, дійсно для багатьох є святом, коли багато років ходиш з одними зубками, вибачте, які нібито абсолютно здорові, але мають проблеми чи викривлені, чи ще. І яке свято, коли знімаються або брекети, або знімнім. Це називається свято. Зрозуміти різницю. Ось, да, зрозуміти до і після. От я якраз хочу поговорити. Це правда, що, в принципі, якщо вчасно зверталися, а ви зараз нам скажете, в якому віці все-таки необхідно дитину показати ортодонту, якщо навіть немає проблем, що звернувшись би вчасно, то і рані було б дійсно лікування, якщо б така потреба була, то можна було б уникнути певних проблем дорослому віці. Це питання надзвичайно важливе, тому що останнім часом до ортодонтів більше звертаються пацієнти більш старшого віку для того, щоб вирівняти естетичний недолік, який вони отримали. І на раннє лікування, на лікування дітей в більшості по звертанню зараз стало трошечки менше. Ортодонти більше звертають увагу і інші лікарі на дорослих. Проте ми не забуваємо ті основи філософії нашого вчення вчителями ортодонтії, як вітчизняної, так і зарубіжної, про необхідність раннього лікування. І у всьому світі, як і наша Асоціація ортодонтів Україна, запровадила перший огляд у ортодонта не стоматолога, а у ортодонта в 7 років. Це той період, якраз, коли проходить активна зміна зубів, і ми називаємо його період
раннього змінного прикусу, коли вже видно певні проблеми, зв'язані з дефіцитом місця. Угу. І тому обов'язково в 7 років ми рекомендуємо до ортодонта. Безперечно, до школи. Десь приблизно перед 6 роками дитинка йде обов'язково на огляд до дитячого стоматолога. Так? І коли дитячий стоматолог побачить явну проблему або якийсь фактор ризику, який буде сприяти розвитку зубощелепової патології, він звертає до ортодонта. Але батьки... Ну, тобто високопрофесійний, навіть якщо це просто стоматолог, він побачить це. Однозначно. В першу чергу якісь явні проблеми бачить лікар-педіатр. І ви знаєте, наскільки грамотність педіатрів на сьогоднішній день, вони чітко бачать проблему і впливу патології розвитку лицевого скелету на організм в цілому. Вони скеровують дітей на консультацію конкретно до ортодонтів для того, щоб саме спеціаліст-ортодонт вирішив, чи потрібно починати вже, чи ми можемо дати якісь певні вправи, дати і усунути фактор ризику, дати гармонійний ріст і розвиток дитини. І раннє лікування, воно настільки є базовим і необхідним, адже ми в майбутньому можемо попередити складні, дорогі апарати, які необхідні для корекції цієї проблеми. А що, до чому ти звернулися? Давайте 223-09-71. Вам нікому не треба до ортодонта, я буду щаслива, якщо так, але я просто не повірю. З одної сторони, звичайно, ортодонтії і якісь інші моменти, але тим не менше, у всі часи, за різних політичних, економічних обставин, завжди здоров'я і, в принципі, естетика, вона була і вона займала своє місце. Тому... О, дивіться, а що можна, 7 років звернулися, що, які проблеми можна побачити лікарю? Я вам скажу, в першу чергу, однозначно, в 7 років вже починається зміна зубів. І лікар побачить недорозвиток, в першу чергу, щелеп. А цей недорозвиток щелеп, він відображається, в першу чергу, в скученості зубів. Подивіться, молочні зуби, вони за розміром є набагато менші. І природа в цей час зробила абсолютно правильні речі. Мільйонами років ми розвиваємося, і все це гармонійно впливає. На цей період щелепи наші повинні вирости. І повинні утворитися певні щілини для того, щоб ми мали можливість правильно, щоб мали можливість прирізуватися постійні зуби, які більші за розміром. Все в певний час послідовно має відбуватися в зубощелеповій системі. Якщо в період відсутності росту щелепи прорізуються постійні зуби, це, і вони в скученому положенні, це говорить про те, що щелепа недорозвинута. Вона, вона зменшила свій ріст і не дорозвивається. Це якісь такі природні особливості в дитини? Ви якщо знаєте, так сталося, це однозначно. Тут причин є дуже багато. Багато буде, дуже багато. І на перший, ми колись це питання трошечки піднімали в наших передачах, на першому місці це в принципі характер харчування сучасної дитини. Недостатньо функціональне навантаження. Нехай батьки подумають і просто для себе проаналізують, чим вони готують і бабці, і батьки дітей. Перемелена блендером їжа, яка не потребує навантаження жувальних м'язів. Одну секунду, я так зрозуміла, що у нас не працює телефон? Так, це зараз не до вас. Бачите, другий тиждень поспіль. Я просто відчуваю, що так просто не може бути. Я не знаю, що там сталося. У нас не працює чомусь телефонна лінія. Це дуже погана ситуація. Я дуже цього не люблю, і ви про це знаєте, шановні глядачі. Зараз технічні служби спробують виправити ситуацію. Тому всім, хто намагається зателефонувати, я буду перепрошувати. Поки що отак. Як тільки запрацює... Ладно. Ну, можливо, ми нашій розмові, може, в нашій розмові ми відповімо на ті питання актуальні, які будуть хвилювати поглядачів. Все добре. А, так. Тобто, так ось, недорозвиток щелеп, що саме важливе, має побачити лікар-ортодон, це якраз те, що можна спокійно побачити. І якщо ми не досягнемо гармонійного, тобто збалансованого росту верхньої щелепи і нижньої, у такої маленької дитини, дамо
певні функціональні навантаження, дамо, можливо, іноді механічне розширення. Ти хотіла, що буду робити? Або функціонально або, ну, дитині змінити так, раціон. Раціон або раз, механічно можна? Або механічно ортодонти можуть в цей ранній період, якраз дуже важливо, ми можемо механічно допомогти щелепам розвинутися. Тобто спеціальні ортодонтичні апарати, які в цей час, вони не довгостроково повинні бути в ротовій порожнині дитини. Це також дуже важливо. Тобто апарати, якими зараз користуються ортодонти, є в арсеналі, як інструмент допомоги, є сучасні. І в цей період дуже важливо допомогти гармонійно розвиватися щелепам. Нас не дуже хвилює сама скученість зубів. Ортодонт має в кожному конкретному випадку у такої дитини визначити, чи це проблема, яка повинна, ми можемо спостерігати саморегуляцію, адже кінець кінців лицевий скелет дитини розвивається і росте, і він буде саморегулюватися. Як зміниться обличчя, да? Однозначно. А я навіть, ну, хочу сказати, що воно завжди, ну, через певний час знову зміниться. І у дорослих також, да? Однозначно. Можете це підтвердити? Є певні вікові особливості і зміни лицевих визнань. Кожні 10 років змінюються. Я дивуюся. Ви знаєте, в даному... У мене навіть одна гостя може вдерти. Вона думала, що вона коли прийшла, там скільки часу, вона думала, що я щось наколола. Я нічого не колола, чесно. Вилиці. Я кажу, да нічого не колола. Ви що, навіть не думайте такого. На сьогоднішній міняється день ли обличчя, да? І дуже важливе значення має, як не... Їжа? Ні, зуби. Висота прикусу, стирання, реставрація, пломби, ті чисто керамічні якісь реставрації, які ви робите, на висоту прикусу і на вираженість певних рис обличчя, як не дивно, але величезне значення мають зубощелепова система прикус. Віці... І не дарма на сьогоднішній день передові косметологи і пластичні хірурги в першу чергу відправляють до стоматолога і до ортодонта, тому що асиметрія носових складок, будь-яких складок, асиметрія рис обличчя, вона зв'язана в першу чергу з зубами і з прикусом. А от в такому дорослому віці теж важливо, що все одно тверду їжу вживати? Ну, це звичайно. Ж не змінюється ніяк, ну, звичайно. Правда? Чим більше, не тільки краще, для там... того, щоб росла щелепа, вибачте, але для це того, щоб давати. Ну, кожен м'яз, так і зубощелеповий апарат потрібно тренувати. Це. І покращення кровообігу в парадонті, очищення фізіофункціональне з допомогою їжею. Їжа тверда, вона очищає зуби. М'яка ж їжа, вона тільки застрягає, на жаль. Так, є, додзвонювач, запрацювали телефони, говоріть. Здравствуйте. Добрий день. Будьте добрі, відповідьте, пожалуйста, на такий вопрос. Ребенку, дівчинки, 7 лет. Значит, между верхними зубками у нее диастемка. Значит, врач-стоматолог в поликлинике нам сказал, что нужно нам вырезать этот стержень между зубами. Вот. И в связи с этим у меня вопрос. После того, как мы удалим этот стержень, так, или уздечка, или как он там правильно называется, вот, ну, сказали стержень какой-то между зубками. И в связи с этим потом что? Нужно одевать какие-то, что-то одевать, стягивать эти зубки, или что нужно делать? И если можно, подскажите, где это можно удалить, ну, хирургическую эту операцию сделать, и что потом? Так, мы зрозуміли. Єдине, що ми зараз, ну, якщо це буде державна поліклініка, то ми можемо говорити без назв, щоб ви не ображали, шановні глядачі. Ні, ми не будемо взагалі говорити дякую за запитання, да, це актуальне питання, тому що дуже часто так трапляється, що у дітей в 7 років є наявність щілини діастема. Знову ж таки, перше, причиною діастеми одна з невеликих причин може бути якраз наявність короткої вуздечки, або вуздечка вплітається в міжрісцевий шов, і тільки лікар повинен прийняти рішення стосовно того, чи потрібна хірургічна пластика, мікропластика цієї вуздечки. Але 7 років в даному випадку ще, напевно, немає бокових різців, і утворилася так звана несправжня діастема, яка, можливо, закриється за рахунок того, що бокові зубки можуть прорізатися, і діастема
діастема може закритися. Mm-hmm. Тому особисто я надаю перевагу корекції вуздечки хірургічній виключно після 9 років. По-перше, дитина більш адекватна, тому що все ж таки ця маніпуляція це не є ургентна, і ми можемо спостерігати. Тому в цьому випадку причиною може, звичайно, бути вуздечка, коротка вуздечка, так, або певний шов міжрізцевий. Я рекомендую, перше, до ортодонта. І саме ортодонт повинен взяти на себе відповідальність скерувати пацієнта до хірурга, якщо потрібно. А якщо ні, він говорить про можливе зведення механічно цієї діастеми для того, щоб можна було дати місце прорізування бокових різців. 7 років, знову ж таки, не завжди необхідно відразу починати ортодонтичне лікування. Тільки лікар-ортодонт може визначити, чи необхідність відразу втручатися ортодонтично. Ми можемо дати, якщо немає скелетних диспропорцій, диспансерний нагляд. Спостерігати кожного півроку. Для того, щоб подивитися найкращий час для втручання. Тому що в ортодонтії не завжди добре швидко. І не завжди добре, коли запізно. Ці речі бере на себе відповідальність ортодонт, і він, а не ви, шукаєте скерування до лікаря-хірурга. Ці речі робиться плавно. Ви приходите на прийом до ортодонта, він описує ситуацію, заводить документацію і при необхідності звертає, скеровує до хірурга на консультацію про необхідність. Моя рекомендація, в 7 років я не рекомендую, ми можемо спокійно почекати до 9 років. Ось так, да? Але до ортодонта повинен бути вже ваша дитина спостерігатися, так стояти на так званому диспансерному нагляді, щоб ми часом не пропустили власне той момент, коли потрібно втручатися ортодонтично. Так, є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Здравствуйте. Я хотіла запитання дати лікарю. Говоріть. Дитині після 9 років пластинку ставити. Як правильно носити пластинки? Верхню і нижню разом? Чи по одні? Почекайте, чи а ви до лікаря зверталися вже? Так, да, до лікаря зверталися, але вона сказала, що треба зробити верхню пластинку, поносити, а потім нижню. Це правильно, тому що я чула, що дві пластинки разом носять. Так, ну, кладіть. Тим не менше, дякую за запитання, тому що воно вас хвилює, ця відсутність інформації. Однозначно, ви задали це питання. Тільки лікар, тільки, в залежності від клінічної ситуації, вирішує, чи потрібно носити тільки одну пластиночку на одну щелепу чи на дві. Дуже часто ми застосовуємо так звані функціональні апарати, які фіксуються на дві щелепи разом. Якщо лікар вирішує, що в конкретному випадку потрібно тільки допомогти розвиватися верхній щелепі і нижній щелепа, при цьому автоматично зубний ряд може догнати нижню, так, щоб було зрозуміло, то вирішує питання виключно лікар. Поради вам конкретно ми не можемо давати, це виключно компетенція вашого лікуючого лікаря. Вашим лікуючим лікарям потрібно довіряти і всі ці питання. Я про це думаю, що треба довіряти. Довіряти і всі ці питання задавати конкретно їм. І компетенція лікаря, і обов'язок вам всі ці речі однозначно пояснити. Щось тут відчуваєте, йдіть до іншого. До речі, в столи, ну, всюди вистачає ортодонтів. От, на сьогоднішній день ортодонтів і в Києві, і в Україні є вистачає. Надзвичайно достатня, навіть за велика кількість. Тут важливо нам працювати над якістю ортодонтичної допомоги. Оце дуже важливо. Бачите, я вам завжди дуже дякую, що ми не одразу так до брекетів, до пластинок переходимо. Ні, боже упаси. Я знаю, що я пам'ятаю. Я не люблю цього. Я знаю. І не дуже любити, коли тут, а які вибрати. Ну, тому що дійсно тут має бути підібрано лікарем і запропоновано лікарем, а не так просто. Є люди, які просто взагалі кажуть, я думаю, що мені треба пластинку поставити, йдуть до лікаря, і лікар каже, та не треба тут пластинку, тут інша історія. Ви розумієте, ортодонтичне лікування, воно саме по собі є, дві причини, чому починаємо ортодонтичне лікування. Це естетичний вигляд,
пацієнти хочуть виглядати краще. Це їхнє право, логічно, і ми добавляємо. Да, ми, як лікарі, повинні однозначно побачити медичну проблему. Повірте мені, недооцінюють дуже багато як пацієнти, так і батьки медичну складову поганого прикусу, кривих зубів, неправильної координації. Але ж і при рівних зубах може неправильний прикус, однозначно. Правда? Навіть можуть бути, ніби та, зуби, а нібито прикус... візуально рівні зуби, а там дисфункція дуже складна. Тому, повторюю, конкретний вигляд ніхто не заставить. Від без ортодонтичного лікування, з одної сторони, я би не могла таке говорити, правда? Але без ортодонтичного лікування від кривих зубів ніхто ніколи не помер. Тільки якість життя наша, і це недооцінюють як пацієнти, так і лікарі. Угу. Якість життя з кривими і некривими, не тільки естетичної точки зору, є дуже різна. Ви знаєте, що неодноразово я наголошую на те, що ортодонтична патологія іноді може привести до таких наслідків захворювань системних організму, на які ніхто ніколи не звертав увагу. Мігрені, порушення постури, сколіотичні осанки, грижі в хребті. І на ці речі впливає неправильний розвиток лицевого скелету, який дуже легко виправити в ранній етап, в 7 років, 9 років. Дуже просто, дуже дешево. І дуже навіть не так складно для наших тут маленьких дітей. Тут величезна відповідальність на батьків. Батьки в першу чергу, однозначно. Тому що дитина може й не... Ну, звичайно, діти в 7 років вони цього не розуміють. Батьки. Тому хто скеровує до ортодонта? Такий вік. Стоматолог. Стоматолог дитячий, якщо він бачить, а в більшості випадків батьки. Вони побачать, знаєте, є гіпердіагностика батьків, і це, з одної сторони, дуже добре, тому що краще вони нехай прийдуть і затурбуються тим, що трошки повернений зуб, який тільки що прорізався, чи наявність діастеми, прийдуть до спеціаліста, і він конкретно заспокоїть, чи навпаки побачить, крім цього маленького зубчика, подивіться, яка недорозвинена верхня щелепа. Подивіться, які бокові рухи, яка асиметрія вже вашої дитини. Тому що це може бути якраз рівненькі зуби, а нижня щелепа зміщена. І це відразу дасть реакцію на постуру дитини, на плоскоступневість, на інші проблеми. Скажіть, будь ласка, в 10 років у дітей голова повинна боліти? Ну, образно говорячи, правда? Вона ніколи, в принципі, не має боліти. Да. Вона, ну, логічно, так, да, в дитини, але у дитини тим паче. Да, а як на сьогоднішній день і велика доля проблем криється, знаєте, де? В прикусі, в розвитку лицевого скелету і краніального основи черепа. Тому, повторюю, ці речі повинен, або, значить, батьки звертаються, ці речі повинен побачити спеціаліст. І в конкретному індивідуальному випадку вирішити майже три проблеми. Перше, чи це раціонально вже починати? Тому що, вибачте, не потрібно також тоді, коли ми можемо саморегуляцією досягнути розвитку, правда? І дитина буде мати активний такий скачок росту, зубки самостійно можуть вирівнятися, коли функція правильна. Так. І іноді, чи лікував би я свою дитину так? Це також це питання, яке повинен задавати кожен собі спеціаліст. Доцільність конкретного зараз лікування. Є додзвонюєш, після того ще кілька дзвінків приймемо. Говоріть. Доброго дня. Говоріть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, моїй дитині 12 років. В неї верхній зуб, клик, нерівний. Він так ніби всередину виріс. Ось, ми були у лікаря, і вона сказала нам, що можна поставити або ж пластину, або ж брекети. Ось, і сказала, що це буде перший час, 2 неділі, а можливо і місяць, буде болюче, больно буде дитині у роті. От. Дитину це, звичайно, залякало. Мене, як маму, також, але мене ще цікавить таке питання. Чи ці брекети, вони стирають емаль зубну? І пластина ця, чи... Ось таке. Ми зрозуміли. Ще 2 дзвінки приймемо. Я зрозуміла, і, до речі, 2 дуже актуальних питання. Перше, чи болить
будь-яка апаратура, яка встановлюється в ротову порожнину дитини. Однозначно, в залежності від порогу чутливості кожного організму, та чи інша сила, яка передається через апаратуру на тканини парадонту, альвеолярного гребня, так вона в перші дні реагує біллю. Ця інтенсивність, і було б неправильно, якщо б ми сказали про те, що після встановлення брекету, коли йде адаптація всіх тканин, коли вони сприймають це навантаження, вони адаптуються і прореагує це біллю. Але біль, вибачте, це не інтенсивності невідомо якої, при накушуванні твердої їжі. Тоді ми рекомендуємо більш м'яку їжу в перші етапи. При чищенні зубів, тому що іде легкий тиск, парадонт реагує. Це нормальна фізіологічна реакція. Не потрібно боятися, тому що сили повинні бути прикладені дуже мінімальні. Так, відверто потрібно сказати, що може бути незначна больова реакція. Не потрібно лякати дитину, тому що іноді в одного і одна й та сама сила у одного пацієнта не викликає жодної больової реакції, а в іншого вона викликає певну таку незручність больову. Зубчики стираються? Тепер друге питання. Ні, зуби не стираються і ніколи вони під брекетами не старалися. Розвивається так звана демінералізація емалі, тобто біла пляма навколо брекета. Але я вам просто говорю, як можна, тому що в нас завжди є доказова медицина. І у всьому світі доказано, якщо дитина не чистить зуби, то навколо брекетів утворюється наліт, під яким і розвивається демінералізація. І у всьому світі єдиним протипоказом для фіксації брекетів є погана гігієна ротової порожнини. Це єдиний протипоказ? Це єдиний протипоказ. І у світі дозволено ортодонту, якщо він бачить, що дитина не чистить зуби, знімати всю систему без повернення коштів і без абсолютно ніякої відповідальності за проведене лікування. Це так світ. Це дуже важливо, тому що відповідальність за гігієну накладається на самого пацієнта і на батьків. Так, ходити чистити зуби, вибачте, да? Абсолютно. Це ж буде. Ніколи, це доказова медицина, ніколи навколо брекетів не утворюється демінералізація, якщо дитина чистить зуби. На жаль, я хочу констатувати, що рівень соціальної культури по догляду за гігієною ротової порожнини у нас є дуже низький. І от в цьому плані, слухайте, потрібно. Це ж не проблема. Це займає 2-3 хвилини. Ні, це не проблема, але це сила звички. Я навіть, вибачте, коли навіть з ніг валюся, можу на півгодини заснути, але потім як дзвіночок, ідемо чистити зуби. Для маленьких дітей це має бути приклад батьків. І контроль батьків десь до 12-10 років, батьки повинні контролювати, як діти чистять зуби. А вони кажуть, та вона чистить. Але як чистить, це інше питання. Влаштовуйте, будь ласка, день фіолетових зубів. Є такі спеціальні таблеточки, які індикатори гігієни, так? Рівня очищення зубів. Значить, розжовуйте всією сім'єю. А де їх можна купити? Та їх в аптеках, в супермаркетах є таблетки для контролю нальоту. Такі синенькі таблеточки, які ви можете придбати в аптеках. Розжуйте і пізніше подивитеся, що у вас там. І це якраз контроль гігієни. Якщо він буде такий явно синій, це недільної давності. При хорошій гігієні? Вони майже будуть легкий-легкий фіолет, такий, але не білі-білі, тому що, в принципі, йде забарвлення, але видно. І просто проконтролюйте один день, абсолютно всі контроль гігієни ротової порожнини. Ви дуже здивуєтеся про відносно навіть свого чищення зубів. Да, я не буду навіть сперечатися. А в нас є додзвонювач, так? Це вже тоді крайній дзвінок. Говоріть, будь ласка. Добрий день. Добрий день. У мене такий вопрос. Ребенку 12,5 років. Бабушка живе в Голландії. І дзвонить сюди і спросив у своїх стоматологів, тому що вони... Рекомендую ставить брекеты ребенку один из живых, нормальных, красивых зубов, который уходит внутрь.
поняли меня, да? Да, и я вот это вот, и вот этот зазор между зубами там малый, вот, рекомендуют его удалить. Я зрозуміла. Дуже актуальне питання – це питання видалення чи не видалення зубів для ортодонтичного лікування. Ви знаєте, говорю відверто, бути чи не бути – це вічне питання. Удаляти чи не удаляти для ортодонтичного дуже часто. Син. І я в своїй практиці, якщо дефіцит місця, але це… В кожному конкретному випадку лікар вирішує, оцінюючи дефіцит місця. І дуже часто для того, щоб пізніше не було проблем з парадонтом, з кісткою, з деснами, рецесії десен, ми йдемо при дуже великому дефіциті місця на видалення зубів. Хоча на сьогоднішній день вже існують такі апарати у ортодонтів в арсеналі, які дозволяють, не удаляючи зубів, переміщати їх дозаду. Це ми називаємо дисталізація зубів, для того, щоб не видаляти здорові зуби. Повторюю, це рішення на себе бере відповідальність виключно ортодонт-лікар, який оцінює клінічну ситуацію вашої дитини. Але не хвилюйтеся, практика в ортодонтії у всьому світі така є. Але я думаю, що якщо запропонували в Нідерландах, то я думаю, ви знаєте, що... я вважаю... Ні, так, ну, ні, я маю увагу, що в Україні б теж ні, Лейла, я, власне, дуже... Да? Я дуже спокійно відношуся до рекомендацій. Ви думаєте, що за кордоном всі дуже хороші спеціалісти? Ні, я до того веду, що і в Україні б могли пропонувати видалення. Я зараз про це кажу. Що, ну, це не означає, що там запропонували, це також не означає, що так воно має бути. Да. У нас прекрасні тут якраз, я не, ну, про це кажу, що... Хочуть, нехай привезуть в Україну, тут така ні, справа, ну, це кожен обирає сам. Ні, не однозначно. Вибір, ви розумієте, як відповідальність ортодонта за лікування дитини, так і відповідальність батьків відносно вибору лікаря. Це дуже важливі дуже речі. Це правда. Свого лікаря-стоматолога, а ортодонта, я думаю, ще іноді. Але треба довіряти. Треба це довіряти. Дуже важливо. І це відчуття довіри народжується на першому консультаційному прийомі відразу. Дуже рада була вас бачити. Ще раз вас. Дякую. З Днем ортодонта, який відзначали 30 вересня. Дякую. Побачимося. Мирослава Дрогомирецька, завідувач кафедри ортодонтії Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика, професор, президент Асоціації ортодонтів України, заслужений лікар України, була гостем цієї частини. Ми переходимо до наступного блоку. Побачимось після реклами, не перемикайтесь.